Привіт, кашовари ножемани! Сьогодні у нас новинка від Скіфа, яку оглядатиму знову я. Така вже якась маленька традиція у нас сформувалася. Ендрю Шарп, на жаль, на лікарняному, але є якесь таке от відчуття всередині, немов він десь поруч. І так, наче він дивиться і спостерігає за мною, щоб я не шлангував тут під час зйомок. Оглядатимемо ми сьогодні Скіф Frontier JR. Або Junior, або Міні-Frontier, як його ще називають. Те, що у нас ведеться розробка зменшеної версії легендарного Frontier, я знав давно, але вихопити собі зразок для вивчення мені вдалося лише тиждень тому. Зовні Junior Frontier не сильно відрізняється від всім звичного повнорозмірного Frontier, але має ряд технічних змін, які ми обов'язково в цьому відео розглянемо. Але спочатку пройдемося по ТТХ цього ножа. Загальна довжина виробу складає 195 мм, довжина клинка 85 мм, при довжині ріжучої крайки 83 мм. Товщина по обуху 2,7 і зведення в 0,6 по всій довжині ріжучої крайки. Сталька D2 з фінішем Stonewash. До речі, чув таке нарікання, що не всім подобається те, що тут ніде немає маркування марки сталі. І у декого це викликає певну недовіру. Насправді тут є гравіювання, яке вказує марку сталі, але зроблено воно таким чином, щоб його не було видно, коли ніж у закритому і у відкритому стані. Тобто, якщо його в проміжному положенні таким чином тримати, тут видно марку сталі. Це вже така дизайнерська фіча, тому що Олексій Нестеренко, який, власне, проєктував цей ніж, він не любить перевантажувати візуал ножа зайвими гравіюваннями. Тому тут, власне, його логотип і логотип Skif Knives. І більше так візуально нічого в очі не кидається. Те саме стосується і лімітки з магнаката. Якщо його так от роздивлятися, тут ніде не вказана марка сталі, навіть якщо в проміжному положенні дивитися, ніде нічого не написано. Тому що шукати її потрібно от в цьому місці. Повертаємось до Frontier Junior. Клинок його за дизайном практично не змінився. Це той самий дроп-пойнт на високих прямих спусках з вираженим фальш-лезом і пристойним загостренням з коробки. Але якщо ви раптом захочете його перегострити, то жодних проблем у вас не виникне. Тому що тут є велика пласка ділянка, до якої можна примагнітитись, якщо у вас затична система з магнітним столиком. І також є діляночка, за яку можна захопитися затискачами, відповідно, якщо у вас точилка з поворотною башкою. Я особисто ці ножі гострю в 38 градусів, мені цей кут здається оптимальним. З заводу вони десь близько 40 градусів мають. Улюблені мої абразиви для загострення цих ножів є борайди. Гострюю їх Т2 сетом, часто обдираю алмазами. D2 на цих ножах на таких кутах не боїться обдирки гальванічним алмазом і часто фінішує ці ножі 1200 борайдом Polished Choice. До речі, це той випадок, коли можна застосувати суперфініш у вигляді алмазних паст, і він на цих ножах дає не тільки гарний інстаграмний фініш, так би мовити, а і не впливає на агресію різу, якось так от вдається. Важливою конструктивною зміною є поява подвійного шпеника і відсутність фліпера. За словами Олексія Нестеренко, саме шпеник є його улюбленим способом відкривання ножа. І конкретно в цьому міні-фронтірчику механіка налаштована таким чином, щоб ніж легко відкривався в рукавичках або в умовах якогось стресового стану, коли рука може бути пошкоджена, травмована або просто ослаблена. В осьовому вузлі у нас пара керамічних підшипників в полімерному сепараторі. Замочок Liner Lock абсолютно такий самий, як і на старшій версії. Руків'я складається з двох перфорованих лайнерів, поверх яких встановлені накладки або з анодованого алюмінію, або з джетену. Відповідно, і маса у ножів буде різною. Алюмінієвий важить 106 грамів, версія з джетен важить 95 грамів, тобто трішки легша.
G10-новий міні-фронтірчик, він за дизайном більше перегукується з таким собі регуляр-версією на D2, яка вже всім знайома. А алюмінієва версія мені особисто більше нагадує лімітку з Magna Cato, особливо якщо враховувати цю блакитного кольору фурнітуру, втулки осьовий, бекспейсер, кліпсу. От вони чимось схожі. Навіть вже ходить такий жарт у нас, що алюмінієвий Junior – це для тих, хто дуже хотів собі лімітняк, але має всього 2000 гривень. Бекспейсер абсолютно такий самий, як у старших версій. Кліпса така сама. І варто відмітити, що кліпса тут дуже лайтово тримає ніж на кишені. Вона така собі pocket-friendly. І це з одного боку добре, тому що ніяк не страждатиме тканина ваших шортів або штанів, на яких ви носите цей ніж. Але водночас з тим потрібно буде слідкувати за ним, щоб він у вас не загубився, коли ви будете перестрибувати через паркан, тікаючи від собаки. Загалом ніж склав приємне враження. Він зручно лежить у руці, не дивлячись на те, що він помітно менший за розміром, я б не сказав, що це якось повпливало на ергономіку утримання цього ножа. Мені подобається зусилля детента цієї версії. Він легко відкривається як з подачею, так і повільно. Тобто немає проблем, немає утикання детента в лайнер, і навіть таким от варіацією Spidey фліпа елементарно все відкривається. Якщо порівнювати Junior з звичайним фронтіром на фліпері, окрім різниці в розмірах, можна відмітити інший спосіб відкривання. Товщину по обуху зменшеного 2,7, повнорозмірний має 3,2 мм, що в теорії має якось впливати на ріжучу здатність, але це ми в умовах студії не перевіримо. Потрібно буде чекати польових тестів. І трішки відрізняється геометрія накладки в районі осьового гвинта. Здавалося б, зміни не суттєві, але після того, як ти тиждень ходиш з джуніором, а потім береш до рук звичайний стандартний фронтір, то він здається просто здоровенною нажакою насправді. Як взагалі виникла ідея створення джуніора, тобто зменшеної версії фронтіра? Олексій Нестеренко хотів зробити фронтір таким, щоб він був більш зручним для саме літнього носіння на шортах. Боже, на вулиці Дубак, морозина. Григорій Соя сидить в студії і розказує про алюмінієвий ножик для літа. Точно подумає, що вже вкрай чокнувся. Тобто головною ідеєю цього ножа було зменшити його габарит, зробити його більш зручним в носінні на повсякдень, на легкому одязі, не тільки на тактичних штанах, якихось бушкрафтерських або військових, а якщо у вас якісь легенькі літні шорти, для того, щоб цей фронтір був невагомим і з масою в 100 грамів, ну, напевно, теоретично це так і буде. І водночас тим, наскільки я розумію, ідеєю було не тільки зменшити габарит, а зробити це таким чином, щоб не вплинути на функціонал ножа. Щоб він став легшим в носінні, але при цьому в користуванні ми відчули якомога менше якоїсь різниці. Тому що, як відомо, повнорозмірний фронтір є одним з найбільш вдалих повсякденних фолдерів в Україні в своїй ціновій категорії. Як по зручності, так і по експлуатаційним характеристикам. Плани змінюються прямо на ходу, і за щасливим збігом обставин я зустрів Олексія Нестеренка прямо на вулиці, і ми всією компанією затягли його в студію для того, щоб задати декілька ножових запитань. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створити міні-версію фронтіра, і як він створювався? Ну, насправді, ідея була взяти фронтір і зробити його більш зручним для літа. Ми зробили його більш легким, тоньше лезо, здається, 2,7 мм. 2,7. Да. І так, щоб можна було його носити на шортах, основна задача. Ну, виглядає це, типу, знаєш, як спроба залізти туди, от в богаутну історію. Щось маленьке, 100-грамове, і по розміру він плюс-мінус такий, щось близько до Walker EDK. Да. Так і задумувалися? Да. Насправді, мені фронтір, звичайний з фліпером, оцей всім відомий на D2, він ніколи не здавався ножем великим. Ну, ти знаєш мої подобання. Я і з Reconom XL можу ходити, і з Еспадою. І звичайний фронтір для мене це, типу, ну такий середньорозмірний кишеньковий фолдер. Але коли я походив тиждень з джуніором цим, то після цього береш звичайний фронтір, він просто шаблюкою якоюсь здається. Тобто все-таки от ця різниця в розмірі, вона дуже відчутна, і ти швидко звикаєш до чогось більш компактнішого, легшого, але при цьому мені здається, що за функціоналом він майже не втратив. Тобто тут такий самий універсальний клинок з тієї ж D2. До речі, по D2 є такий час від часу скарги, що типу D2 вже всім набридло. І як ти гадаєш, чи можна в перспективі
розглянути якусь альтернативу цій сталі на бюджетній лінійці? Я б подивився б на інші сталі, насправді, тому що D2 на даному ножі по функціоналу воно мені дуже подобається. Але є нюанси, якщо ти займаєшся активно спортом, наприклад, і він в тебе десь на спортивній формі знаходиться, Буде ржавіти. він буде ржавіти від пота. І це його дуже великий недолік. Мені це не подобається. Тому є ідеї на майбутнє, але поки що ми над цим працюємо. Ну, а яку б ти в ідеалі хотів би бачити сталь на серійному фронтірі саме китайського виробництва? І мені дуже подобається N690. Але, мабуть, це все-таки не дуже бюджетно. Ну, N690 точно буде впливати на вартість. Так, я, чесно кажучи, не скажу, бо я більше по модних сталях. Я те зрозумів. Так, ми з тобою якось переписувались в соцмережах, і загалом я знаю, що в тебе теж є прототип, і ти якийсь час з ним ходиш на EDC. Які твої враження від зменшеної версії Frontier? Цей ніж в мене досить довго вже. Я з ними покатався навіть на велосипедах, колись встиг на формі вело. Дуже чудово він себе показав. І зараз на бойових я його тягаю. Мені дуже подобається. По-перше, шпеник набагато зручніший саме на мілких ножах, тому що ти не можеш зробити великий плавник. А от шпеник цей відкривається в будь-яких рукавичках, навіть в теплих зимових, ти його без проблем відкриваєш і можна працювати досить зручно. Якщо брати побутові задачі, він перекриває абсолютно все. Навіть те, що пов'язано там з аутдором, мені цієї довжини вистачає. Зрозуміло, що це не ніж ковиряти там люки і тому подобне, але от для цього форм-фактора... Не тактик. Тобто ідея не змінилася. Типу EDC ніж для міста, який ти можеш взяти в аутдор, велопрогулянку, якийсь хайкінг недовго. Тобто не потрібно покладати на нього задачі фікса, хоча він у нас був в одній з гострих каш, ми ним батонили, уяви собі. От. І йому нічого не сталося. Це був мій власний ніж, який, до речі, зараз поїхав воювати. Я, знаєш, Він від тебе втік, да? Помітив, що в житті все збалансовано. Ти коли комусь даруєш ніж, то тобі через якийсь час дарують ще кращий. Ще дивись, яка штука. У нас з'явилися лімітки фронтіра з Alliance Steel. І мені дуже хотілося б, щоб ти якихось коментарів дав з цього приводу, тому що подія така непересічна. Скіф зазвичай асоціюється з бюджетними ножами, з такими роботягами, які там за 1,5-2 тисячі гривень купуються і от ними роблять все підряд. Тобто ніж, який не шкода, який не створює фінансових перепон для використання в різних ситуаціях. І тут з'являється магнакатова лімітка з Alliance Steel за досить, скажімо так, не дешевий прайс, але якщо роздивитися його уважніше, то це нормальні гроші за таку річ. Що ти скажеш з цього приводу? Мені він дуже подобається. Особисто в мене версія з карбоном. Він значно легше і більш збалансований в руці лежить. Ніж, яким можна працювати і не боятися, що щось там трісне. Топова сталь, топові матеріали. Можна і похвастатись, і попрацювати. Не соромно при людях дістати. Да. І взагалі попрацювати з італійською компанією досить цікавий експірієнс. Слухай, по магнакату ця сталь вже тривалий час, вона, скажімо так, на хвилі хайпу. Які твої відгуки саме про магнакат? От як універсальна сталь, як на мене, це от самий топ. Вона не поржавіє, плюс-мінус класно тримає РК. Якщо порівнювати там з якимось рексом, то, звісно, не то буде. Але мені дуже подобається. Наостанок, може, проанонсуєш якісь плани, якісь ідеї на майбутнє, що очікувати? Тому що, дивись, Skiff Frontier, ми ж починали з 2 версій, там була зелена в Мікарті і був чорний GTN, а зараз, якщо не помиляю, скільки, це 7 версій, 3 лімітки з Alliance Steel, 2 версії великих, 2 версії маленьких. Тобто сімейство Frontier цвіте і пахне. І фанатська база цього ножа, вона тільки збільшується. Він постійно потрапляє в топи. І загалом людям подобається Frontier. І, можливо, оці фанати Frontier хотіли б почути від тебе якісь, що їх очікує в майбутньому. Чи будуть якісь колаби з Скіфа і Нестеренка? Так, у нас зараз 2 ножа буде. Один більше міський. Це для міських ножів, мабуть, мій улюблений дизайн. І серед моїх. Але ти не скажеш, який.
Ні, так же ж не цікаво. Загалом щось буде, а що саме, ви дізнаєтесь потім. Точно буде тактик. Тактик буде і в Танто, і в дроппойнті. От саме те, що треба Це круто. для Цього не брутальної вистачає. роботи. Я думаю, тобі точно сподобається. Це буде в складаному форматі. Звісно, це буде. Фікситів як не було, так і не буде. Я не люблю фікси. Їх багато. І так вийшло, що я навіть не можу їх з собою тягати, бо це незручно. Треба буде тобі цей сабурбан підігнати, щоб ти зрозумів, що таке зручний фіксит. Ні, в мене є один фікс на броні від Кондрашова. Скіф? Да. Він на броні. Тобто в кишені його не покладеш, на пояс його не покладеш, перевісити його на РПС-ку там теж незручно. От є місце на броні, і він там живе. І... Тобто це таких ножів багато з собою не візьмеш. А от фолдери, фліпери. В кожну Вже, кишеню да. по ножу можна це- там на крайняк кидатися ними. До речі, про Романа. Є така ідея, ми ще коли з ним знімали відео, говорили потім, що було б круто зібрати все в одну кучу. Так, щоб і він приїхав, і тебе знову, як сьогодні на вулиці спіймати там на Почайній. Як ти думаєш? Було б круто. От. Так, плани. Поки що це все. А там подивимось, може ще буде. Наскільки все це вдало реалізовано в Frontier Junior, поки що важко сказати, тому що це такий собі огляд, а-ля перше враження. Цей ніж у мене менше тижня на кишені, але поки що всі враження позитивні. Мені дуже сподобалась якість виготовлення, центровка, термічка сталі, само собою. D2 у скіфів, як я вже казав, вона десь посерединці, не дотягує до бокерів, різних согів з кріообробкою і мечмейдів, але водночас тим це вам не пластилінова D2 з різних підземних переходів. Тобто дуже пристойної якості залізяка, як за свій кошт. З таких поверхневих недоліків, які я виділив в цій моделі, це, напевно, лише сухенька механіка. Тобто підшипник заводу був абсолютно не змащений, але одна краплина з буревого лубриканту F510 повністю змінила всю цю історію. Загалом офісний досвід носіння цього ножа поки що ніяких суттєвих недоліків не виявив, але його обов'язково потрібно буде прогнати по польовим тестам. Трошки згодом, коли буде така можливість. А на цьому поки що все. Дякуємо за перегляд, поставлений лайк і підписку. Все.